Про це важко говорити, але вже другий тиждень поспіль ми втрачаємо справжніх словачан, які стали нашими ангелами-охоронцями в цій проклятій путінській війні. Ігор Кірпіченко. Добрий, чесний, порядний. З перших днів війни опинився у лавах територіальної оборони міста, а потім добровольцем пішов на фронт. Після поранення без вагань повернувся на передову боронити рідну землю від рашистської нечисті. Відчуття рідним та близьким Ігоря. Вічна слава та пам'ять героя. А на минулому тижні ми втратили воїна АТО, волонтера Дмитра Буряка. З самого початку знали, звісно, коли устроївся сюди, в макет, на то время ще макет, сразу же були колегами, звісно, напарниками. Ходили по заявкам вместе на підключення, на аварійні заявки. Вот. И, к сожалению, приключилась такая беда, мы все знаем, что именно. И очень жаль, что этого человека с нами больше нету. Это самый позитивный, самый дружелюбный, самый душевный человек, которого я знал на самом деле. Он не один раз уже был на востоке нашей страны. Это он уже второй раз пошел. И так получилось, что в мае месяца этого года он должен был уже заканчивать. Да, должен был уже заканчивать этот контракт, и, к сожалению, небо забирает лучших. С таким человеком в атаку идти не страшно. Человек тот, который всегда тебя прикроет, тот человек, который всегда тебя поддержит, выслушает. Это очень душевный человек. Человек, который тебя никогда не обидит. Ця клята війна їх забрала. 1 червня о 12 годині біля храму на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч» УГКЦ відбудеться прощання з воїном-захисником Дмитром Буряком. Прийдіть віддати шану герою. 1 червня у Славутичі оголошується Днем жалоби.